Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. У проєкті Українського радіо «Радіо День». У студії Українського радіо Миколаєв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ця програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про донорство крові. Скільки людей у Миколаєві відгукнулися на акцію «Осінній день донора» та як системно розвивати донорський рух? Про все детально почуєте за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні вівторок, 15 жовтня, 965-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Минула доба, як і весь попередній тиждень, була досить неспокійною. Вночі російські війська завдали ракетних ударів по Миколаєву, попередньо ракетами С-300. Всього в різних районах міста зафіксовано не менше 7 прильотів. На місцях влучань виникли пожежі. Загинула одна людина, 23 людини отримали поранення. Черговий воєнний злочин РФ і чергове підтвердження, що наш ворог веде проти нас геноцидну війну на знищення. Тут не може бути спостерігачів. Кожен має долучитись до боротьби у будь-який спосіб. Наприклад, можна стати донором крові і врятувати не одне життя. Тетяна Горячих з Миколаєва є почесним донором України. У жінки понад 50 кровоздач. Пані Тетяна працює на станції переливання крові, тож не з чуток знає потреби у донорській крові і розуміє, наскільки важливо мати запас крові та її компонентів, аби вчасно надавати допомогу. Пряма мова далі. Я стала донором, коли мені виповнилось 18 років, і досі продовжую бути активним донором до теперішнього часу. Я стала донором, бо я не байдуже до оточують мене людей. І вірю в те, що так повинна чинити кожна відома людина. Приходьте до нас на станцію переливання крові. Ми будемо всіх раді прийняти. Ви давно працюєте на станції? Починала санітаркою після школи, а потім вивчилась і прийшла таки, працюю до теперішнього часу. Я 10 років працюю. І донором, коли треба, на пряме переливання, так, коли треба, для станції, для хворих, для поранених. Друга позитивна і та рада стати кров, кому треба. Скільки людей відгукнулись на заклик онлайн-платформи Donor.ua та взяли участь в осінньому Дні донора, який відбувся 14 жовтня? Загалом, наскільки активно миколаївці долучаються до донорства крові? Про це говоримо з волонтеркою Donor.ua Оленою Запорожченко. Вона з нами вже на зв'язку. Олено, розкажіть, як пройшов осінній день донора? Чи багато людей долучилося до донорства крові? Добрий день, дякую, що робите ефір про донорство. Це дуже важливо. Близько 50 людей задонатили кров'ю та компонентами крові. Скажу, як для осені, це дуже багато. Сподіваюся, що люди ще дійдуть і доздадуть, бо подарунки лишилися. Ми рахували, що буде двічі більше людей, тому ще запрошую прийти і здати кров, хто, може, планував, але не зміг. Чи були ті, хто вперше прийшов на донацію? Так, ви знаєте, були люди навіть такого віку старше, хто вперше раз прийшов. Так, були такі великі компанії, коли там молодь і хтось, ну, я думаю, хтось з батьків долучився. І це приємно, дивує, і я дуже тішуся, що люди приходять, і деякі навіть представники преси пообіцяли, що роблять ефір, і готуються і прийдуть теж задонатять кров'ю. Тобто практично приходять навіть колективами, так, по кілька людей, групами, і таким чином долучаються до цього руху. Так, воно вже так, як добра традиція. Зранку були представники мерії, обласної ради, тобто наші представники лікарень. І, ну, це прям така групова кроводача. Всі усміхнені,
шуткують. Взагалі дуже такий позитивний настрій. Робили фото, спілкувалися, бо тут, ну, в мене особисто багато додалося нових друзів, гарних людей. Це кожного разу, це нові-нові зв'язки, нові дуже позитивні емоції. І, ну, люди приходять вже не поодиноко, а, ну, компанією, скажімо так. Олена, а настільки важливо, так, от, прийти на кровоздачу в такому гарному настрої, як ви кажете? Я навіть скажу, це більш важливо, ніж прийти, тому що гарні настрої – це запорука, ну, яку ти енергетику транслюєш в цей світ, так до тебе Всесвіт і ставиться. І люди це бачать, вони, якщо подивитися просто в очі донорам, які стоять і реєструються в реєстратурі, це в них світяться очі. Це просто, ну, люди, які дійсно йдуть не заради чогось. Вони йдуть, маючи в собі в серці велику мету когось врятувати. І це таке свідоме рішення. І якщо отак це робити з радістю, з таким посилом, то тоді це заряджає, знаєте, ефект такий, мультиефект. Більше людей переймаються досвід і долучаються. Олено, ми неодноразово говорили в наших етерах так про те, що донорство має набути такого системного характеру. Тобто такі акції, це, звісно, добре, вони привертають увагу до проблеми донорства, але все-таки робота має бути влаштована на системному рівні, щоб не було ось таких періодів, ну, прогалин, коли не вистачає донорів. Так, звичайно, ми і працюємо над тим, щоб постійно, регулярно нагадувати людям про велику потребу у крові. Тому, ну, будемо намагатися так раз в квартал проводити такі дні донора. Осінні ми рік тому проводили, наступне у нас в планах зимовий. Маю стали таке мрію, що ми його проведемо. І, ну, звичайно, такі об'єктивні спади у кількості донацій, вони мають місце. Зараз у нас у всіх сезонні простуди, штампи ковіду, тобто люди хворіють, низьке похолодання, хтось десь, ну, такі об'єктивні речі, через які теж не додають нам кількості людей на станції переливання в якості донорів. Але, як я собі кажу, раз на півроку треба все ж таки завітати, можна частіше, хто вже для себе як вирішить. Це, по-перше, перевірити своє здоров'я, власне, спід, сифіліс і гепатит Б, і це, чи він в нас є, чи все у нас окей. Потім, скажімо так, ці всі аналізи, вони коштовні. А вам безкоштовно це зроблять, і ви пройдете такий повний медогляд, і будете знати, що все у вас гаразд. Це дуже важливо, тому в цей це час... Це оці переваги донорства, про які ми говоримо постійно, так? Так, такі навіть людина може і не задумується, що він ще і отримує такий сервіс додатковий. Ну, але це важливо, знати, що ти здорова людина. Важливо пам'ятати, що дійсно чоловіки після 30 їм, ну, навіть рекомендовано раз на півроку здавати цільну кров, бо це профілактика інсультів, інфарктів, які зараз дуже помолодшали. І краще прийти комусь врятувати життя, а може і собі врятувати життя. І тромбоз, який там утворювався, його просто не буде. Mm-hmm. Тому є користь, якщо, звісно, людина не має протипоказів. Ще про протипокази постійно зустрічаю людей, які кажуть, хворів жовтухи в дітці, не можу здавати. Тому ще раз нагадую, що гепатит А, хвороба брудних рук, це не є протипоказ до донорства. Якщо мама казала, що в дитинстві хворів, то можна прийти здати кров. То було у нас застарілий закон по крові. Зараз вже давно діє новий закон, і там абсолютний протипоказ, тільки гепатит Б і гепатит С. Вікові обмеження теж тут, про які ми можемо говорити? Так, нижній поріг 18 років. Пропоную за такий тренд вводити, святкувати наші молоді повноліття через кровоздачу
на станції. Тобто мені 18, я йду і здаю кров. Верхнього порогу немає, тобто якщо людина не має протипоказів, якщо в неї все окей, по здоров'ю, якщо вона себе почуває дійсно потужно і має стале бажання дати кров, то донори вікові теж приходять, гарно себе почувають. Звісно, вони проходять співбесіду, огляд з терапевтом, його, цю людину теж оглядають і допускають або не допускають до кроводачі, але ну нема в нас вікових верхніх обмежень по донорству. І все-таки більше жінок, дівчат приходить здавати кров, зрозуміло, з об'єктивних причин, бо чоловіки зараз переважно на фронті. Ну, скажімо так, в нас почалася осіння кампанія по відлову наших хлопців на вулицях, і це дійсно не сприяє тому, щоб хлопці приходили, здавали кров. Зараз на станції дуже мало людей. Скажу відверто, це правда, вона не має ні кольору, ні політичного забарвлення. Це факт, що немає чоловіків, які прийдуть і здадуть кров. Хоча б, може, близько станції перегрівання обов'язки не роздавали людям чоловічої статі. Вибачте, давайте будемо оцінювати шкоду і не шкоду від таких акцій. Я сьогодні теж дала компонент крові, я сьогодні здавала плазму, але, на жаль, я не можу забезпечити станцію власною кров'ю. Тому якось так, людей не вистачає. Донорів усіх груп крові не вистачає? Чи є, наприклад, рідкісна кров, яких дуже мало? Ні, знаєте, немає такої рідкісної, не рідкісної. Вся кров вартує того, щоб її здали, вона вартує того, щоб вона була в наявності. Тому такі випадки, коли людина приходить, я сьогодні здала для жіночки, яка хворіє на онкологію, вона просто прийшла в обід і тут ну, майже плакала, просила куди заплатити, щоб мені там поставили кроводачу. Я думаю, що, звісно, ніхто нічого не платить, людина попросила, я пішла для неї, здала кров. Потрібна кров, потрібні ці пакетики з цією яка несе життя. А онкохворі змушені самі шукати донорів? Ну, їм дають направлення і рекомендують знайти донорів. Як вони це зроблять, це вже їх проблема, але ну, не можна так робити, бо людина вона сама в собі в біді, вона лікується, вона прооперована, вона бореться за життя, але вона тут з паличкою прийшла і шукає собі. Ну, бо у нас з війною лишилося багато людей, одинок, розумієте, це просто до сліз. Крім таких акцій, які ще інформаційні кампанії на підтримку донорства? Дивіться, зараз ми проводимо акцію власними силами. Долучилася військова адміністрація, Миколаївська міськрада, допомогли обласна рада, тобто власними силами регіону. І вже, я так думаю, будемо це робити ну, завдяки нашим місцевим благодійним фондам, бо ну, так, центральні фонди, ті, що раніше допомагали, вони ну, вибачились, що в них немає такої можливості. Тому треба, ну, щоб долучалися місцеві органи влади, щоб долучалися підприємства до таких заходів. Треба геть небагато, просто якісь символічні подарунки людям, бо це працює. Ну, люди читають, що буде така акція, люди приходять. Ну, якось так нам треба дуже, дуже треба вкрай розвивати такий рух саме в Миколаєві. Бо ми вивозимо весь південь, ми допомагаємо Херсону, допомагаємо трішечки Одесі і ну такої інформаційної складової, як у нас тут є. Ну я не знаю, де це ще таке є. І така підтримка людей, і таке розуміння важливості донорства. Тому треба, ну нам ніхто нам не допоможе, ми самі з'єднатися отут на місці регіональному, саме Миколаївщина, я маю на увазі. Дуже хочу, щоб долучалися і волонтери, і можна владці, і бізнес до цієї справи. Ну, це, скажімо так, мінімальне, що ми можемо зробити для того, щоб дійсно чимось допомогти і врятувати життя. Я думаю, що інформаційна складова – це дуже важливо, тому що прийти здати кров – це гарно, але прийти здати або не здати, або просто робити репости і розповідати людям про донорство і розуміти, скільки ну, в майбутньому людей дійсно це зроблять. Тут не можна порахувати, як
і не можна там оцінити якусь таку суху статистику дати. Ми можемо просто мати таку надію, що ми зможемо. І я бачу, що з війною, ну дуже-дуже тут в Миколаєві цей рух донорства потужно так пішов розвиватися. І наскільки багато молоді приходить, і вони йдуть групами. Якщо навіть прийшли хлопці, в нього жінка має народити, але він прийшов з направленням і ще двох друзів привів. Тобто не сам, а групу підтримку, і всі вони всі здали. Він дійсно, в нього малеча народиться, але два други підтримали двома плечима, теж прийшли, здали вперше, розумієте? Вперше і пообіцяли ще доєднатися. Тому, ну, треба казати, що це круто, це класно, робити селфі. Це, ну, якщо ми звикли до фотосесії там на фоні моря, але ця фотосесія нікому не врятує життя. Чому не зробити маленьку фотосесію там з перебинтованою рукою? Може, ви почали частіше бачити на вулицях людину, яка йде в перев'язана рука, саме на згибі. Це людина, яка здала кров. І хто розуміє, тут підходить і просто каже дякую. Тому що це врятоване життя. І я, ну, помічаю таких людей. Таких людей на вулицях має ставати більше. І ми пишаємось, знаєте, може не тими речами, ми пишаємось достатком чимось, якимось статусами, але це все земне, це все пусте. Ми маємо пишатися гарними справами. Ну, дійсно, і ці гарні справи роблять не якісь там кремезні чоловіки, це роблять маленькі дівчата, тендітні, яка прийшла і здала кров. Просто жінки, вона має сьогодні бути на роботі, вона каже, на роботі не знаю, чи зараз даю кров і біжу. Я навіть не відпрошувалась, бо багато роботи, так, щоб не підставляти колектив. І ця жінка, яка, ну, вже не молода, вона здає кров з посмішкою і біжить далі працювати, розумієте? Особистий приклад, він завжди працює, так, і надихає, і мотивує. Так, так, звісно. Це не якийсь там тягар, що я живу, там, з яких, я живу з радістю, що я сьогодні я когось врятувала. Це радість, чиста радість. Її не купиш, її не вкрадеш, її тільки треба пережити саму. Волонтерка Donor.ua Олена Запорощенко була в етері Українського радіо Миколаїв. Дякуємо пані Олені за участь в програмі, а ще за важливу місію – власним прикладом спонукати людей ставати донорами крові та її компонентів. Врятувати одне життя – значить врятувати цілий Всесвіт. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.